Зараз вже так. Да, автодестин is going to come in. Знімається до 10 метрів, то це буде крутитися. Після 10 метрів, а тут буде така моя можливість пішов. Just come a little bit off the road, so to say, all the way there. Пацани, отійдіть від дороги, щоб на вас не сіло. Now it's tilting upwards again.